Малюнок може бути особливим, якщо ви маєте талант, але малювати можна навчитись. І саме ось в такому мистецтві малюнку нам може допомогти сьогодні Алла Буременко-Журавель, художниця. Дуже рада вас бачити, пані Алло, сьогодні в нашій студії. Надзвичайні роботи ви приносите з собою. Літо і такі от пейзажі, натюрморти і те, що ми можемо побачити, ви все це зображуєте, і є у вас мініатюри, є великі роботи. Це дуже приємно, це добре, коли людина усе, що бачить прекрасне, може показати усе це і передати людям для того, щоб вони надихалися. Здравствуйте, дуже рада присутствувати с вами, общаться на эту тему. И хотела, конечно, рассказать, что вот все, что мы видим вокруг себя, все достойно того, чтобы изобразить его. Вот, например, даже если мы увидим там под деревом, под окном у нас ива растет. А я зараз так... покажу. Листочки вы принесли с собой, да, какие, да, гарные. Да, да, да. Ось воно. Наприклад, росте під нашими вікнами. Веточка іви, да, да. Можна її увидеть як какую-то свою веточку для вдохновення, какую-то музу свою, понимаете? Вот эту іву, которая вот каждый період времени, года меняет и окраску листьев, и она меняет направление движения от ветра, как все это клонится она. Вот можно увидеть эту веточку, изобразить її от в виді рисунка. Ми зараз побачимо, як можна її зобразити. Бачите, всі ж запам'ятали вже, як виглядала така гілочка. І ось так вона може потім бути зображеною у нас на малюнку. Олівцем поки що. І можна намалювати дерево. Так, і побачити, як же листочки, як вони нахиляються, чи донизу, чи вони від вітру хитаються. Да, да, да. И мы начинаем с того, что начинаем рисовать карандашом. Самое главное в рисовании – это научиться сначала рисовать карандашом, чтобы изображать вот эти вот самые такие нюансы, интересные моменты, какой этот листик, как он выглядит, какой длины, какой ширины. Ведь все листики на всех деревьях, вы понимаете, что разные. Даже на одном дереве нету двух одинаковых листиков. И, конечно, что надо прежде всего научиться рисовать. Вот. Ну, а потом можно вот такой простенький пейзажик сделать акварелью, он несложный, вот, и эту же иву изобразить, вот как вы видите у себя из окна, или видите на природе, когда вы гуляете. То есть вот такой вот процесс, может вот такая маленькая веточка ивы, понимаете, в воображении человека развиться уже в какой-то прекрасный пейзаж. Вот. Так, мы можем намалювати спочатку так, як є, статично, а потім вже переходити на різні плани. Наприклад, це порив вітру, це буря, чи це, наприклад, спокій, чи це зима, чи це літо, чи це осінь. І усі ці стани природи ми можемо зобразити. Вони кожен неповторний, вони не схожі один на одного. І коли ми бачимо, наскільки це гарно, то радість для наших очей. Да, і, да, звичайно, буде потім радість від того, що ми це зобразили. І тим більше, якщо ми додамо свою фантазію, то, звичайно, це буде інша робота, не така, як у когось, якогось художника. Поэтому я призываю всех, чтобы не боялись, понимаете, все люди, которые хотели когда-то научиться рисовать, вот, или имеют такое желание хотя бы небольшое, не бойтесь, просто начинайте работать, и потихоньку все у вас получится. И надо увидеть вот самое простое, от самого простого, что вас окружает, понимаете, увидеть уже какой-то вот прекрасный пейзаж. Например, как вот здесь вот с пшеницей, с этим небом необыкновенным, эти заливки интересные, акварельные. То есть можно для себя найти вдохновение, музу во всем, что нас окружает, во всей нашей природе украинской. Тобіше, який зараз час у нас чудовий, якщо немає можливості, ну, можливо, там вихідні, так, можна присвятити їх малюнку і вийти на природу, подихати свіжим повітрям, побачити цю всю красу, занотувати спочатку олівцем, а потім взяти акварельні фарби. Це ті фарби, якими ми з дитинства звикли малювати. І зобразити ось таку красу. Можна, звичайно, потім переходити вже до інших фарб, брати, да, олію, сложний, да, так, да, да, чи акрил. Так, а тут трояндочка, це ось тут гілочка, я бачу, так, і так, так вона повинна, да, бути, да, від, да, гілочки. Да. Угу. А вже більш складніше, звісно, ніж пейзаж. Уже починаємо зображати якісь конкретні от моменти, от цвіти. Роза, звісно, одна із найбільш таких складних творів.
природы. Вот. Можно начинать, например, с тюльпанов, с ромашек, то, что мы видим вокруг себя, попроще. Вот. И потом потихоньку усложнять свою задачу уже к изображению розы. То есть я хочу всех людей, которые хотят или в перспективе будут заниматься, то начинать с простого и идти потихоньку к более сложному. То есть вот с рисунка, карандашом начинаем изображать то, что видим, те цветы, может, те букеты. Вот. И потом доходим до более сложного, до изображения уже и в цвете розы или целого букета уже потом роз. Вот как, например, як у вас зображено. Я зараз хотіла звернути увагу на те, що світло та тінь вирішують усе. І ми можемо додати об'єму лише тим, що зробимо темнішим листочок з одного боку, там, де він не освітлений, і світлішим вибілимо його з іншого освітленого. Правильно, правильно. Ви правильно говорите, це вот как раз вот действие контраста. Вот тінь темная, світ світлий, соответственно. І між ними вот такой переход, світотінь. Также є рефлексія від всіх окружаючих каких-то интересних моментів там. Или фон темный, или фон светлый. Все это дает свой рефлекс на изображаемое вот то предмет. Вот. Также тут интересно изображено, что вот контраст фона. Здесь и такой нежно-салатовый с нежно-розовым каким-то пурпурным таким вот соединяется. И тоже показывает свой контраст и нежность этого цветка. То есть даже фон, я тоже хочу сказать вот о том, что обязательно надо изображать и фон. Понимаете, потому обов'язково. Що... Да, і да, я ще хочу додати, що не лише фон, а ще і рама. І те оформлення вашої роботи, воно все додає цілісності вашій роботі. Ну, наприклад, ось у вас, пані Алло, ось такі гарні роботи, я зараз покажу їх ближче. Це мініатюрки. Ну, просто я не знаю, я давно вже цікавлюсь і захоплююсь вашими мініатюрами. Подивіться, якщо вони оформлені, наприклад, ось в таку раму. Така робота може бути сірою, наприклад, ну, робота так сама по собі, а рама може підкреслювати її. І ось паспорту, яке тут трошки, ми бачимо, так, блистить, воно поблискує, виблискує, то воно якраз відбиває нашу роботу від тієї рами, яка пропонується. І тоді можна звернути усю свою увагу на те, що ж там зображено. Правильно, правильно. Якщо це холодна рама, то виділяється більш теплим, кажеться, зображення. Понимаете? А если рама теплая, то она немножко добавляет и теплоты, и одновременно прохлады изображаемому пейзажу и уводит его туда вдаль. Вот. Еще кроме того, вот такая форма рамки именно для пейзажа очень характерна, потому что она уводит взгляд зрителя от нас туда внутрь. В глибину, в объем и додає якоїсь, ну, такого неймовірного ефекту того, коли ти дивишся на цю роботу і бачиш, розумієш, наскільки це гарно може бути. Я зараз покажу цікаву роботу. Ще не бачила я такої. Вона виконана в такому дерев'яному стилі. Подивіться, яка рама. Рама велика. А от там така мініатюрочка. Я не знаю, якими пензликами ви малювали. Вона просто міні-міні. Дуже малесенька. Розкажіть трошки про цю роботу. А чому от вам так хочеться? Мені дуже подобається такий мінімалістичний стиль. Він зараз модний. Він зараз дуже запитаний. И вы вот так зараз багато чего робите в таком стиле. Ну, это как бы вид из окна. Вот так вот увидела, вот, и мне понравился. И вот это вот объем этого окна, понимаете, вот как-то он и передался в такой рамке, что вот окно, в принципе, это ведь не весь мир, правильно? Вот. И вот так вот и оно получилось, взгляд сверху на эти деревья, на эти дома, которые дальше стоят. И вот так вот интересный такой взгляд. На... Бачите, як добре, коли художник живе навіть на 10-му поверсі, він може побачити стільки всього прекрасного і мати навіть не такий вид, коли ти можеш вийти на природу, а він може з вікна побачити якраз частинка будинку тут видно. Видно, що дерева там внизу ростуть, які хмари чудові. І кожного дня вони змінюються. Зранку ви одні хмари бачите, ввечері вже інші. І можна малювати дуже багато станів природи, не виходячи навіть на вулицю. Звісно, звісно. Ви праві, Юля. От, що от кожне состояние природи нам приносить вдохновення.
зимнее. Вот, и природа – это основа вообще и живописи, и всего искусства. Потому что мы изображаем природу и так становимся более искусственными. Звичайно. Вона учитель наш. Вона наш вчитель вчить, звичайно. Вчить розпізнавати різні кольори. Я бачу, що ось тут ви зображуєте вже, тут не одна квіточка, тут багато, такі дуже гарні соняшники. Соняшники і у якомусь глечику вони можуть бути. Така природня композиція гарна. Соняшники в жовтому. Жовтий фон на жовтому тлі, трошки з зеленим відтінком. Така тепла-тепла дуже композиція. Ну і, звичайно, така рама. Да, от хотілося український глечик зобразити. От українську таку інтересну ізюминку нашу, ці підсолнухи. От, і одновременно вспомнити знаменитих художників, які зображали, всі одразу вспоминають їх, і Ван Гога, і інших, які це все любили. Відомі соняшники, багатьох художників. Насправді, така квітка, яку неможливо намалювати. Хочеться, коли бачиш багато, а у нас росте їх поля цілі, ми можемо зобразити навіть цілі поля. І коли художники виходять на пленери, то от вони не можуть не показати соняшники, не можуть не намалювати маки, якщо вони це бачать. Чи це може бути річка, наприклад. Ну, тобто все, що так прекрасне, все, що є на нашій землі, ми все це можемо зобразити. А ось, пані Алло, ви сказали, що людина може намалювати, може навчитися у будь-якому віці це робити. Звісно. Якщо ось раніше була така думка, що лише з дитинства художник може стати тим, ким він вже є, то зараз вже починають змінювати точки зору і кажуть, що людина навіть у зрілому віці, вона може взяти пензлик до рук і, можливо, в неї там десь є талант, і вона може все це зобразити. Звісно, однозначно. У кожного художника свій путь. Нету, как на одном дереве нету одинаковых листьев, так и нету одинаковых художников. Хотя многие учились где-то, многие там потом в университетах, в академиях, вот, в училищах, в колледжах. Вот. Но одинаковых нету художников и одинаковых путей. Понимаете, нету. Поэтому кто приходит, когда одно единственное, что, конечно, однозначно остается, это что должен быть учитель. У человека. Вот тот человек, который хочет чего-то вот добиться в том, что ему нравится, ему однозначно надо найти учителя и с учителем этим идти в этот путь длинный и дуже складний шлях художника. Хочу ще теж звернути увагу вас на те, що такі тонесенькі колосочки, які вони тільки гарні, подивіться. І там десь є човен, і хтось, можливо, ловить рибу. Бачимо на задньому плані і дуже глибоке, темне небо, і, мабуть, річка це, так? Ну, це море, да. Це море возле, да, Азовське море і там возле ріки Берди, от ті от міста. От я хотіла сказати, що, звісно, от такий от він маленький, кажеться, пейзаж. Ну, що там пейзажик маленький? А скільки там було потрачено труда, понимаете? Скільки, да, я не сумніваюся, скільки надо було, скільки тут всього. До времени, це ж місяцями було создаваємо, понимаете, це произведення. От це от гармонія, щоб вот так вот именно гармонично вложились эти краски в какую-то гармонию, это очень все сложно Звичайно. Происходит. Я хотела ще звернути увагу на такі переходи кольорові. Їх видно в кожному шматочку. Наприклад, небо. Ви подивіться, от воно від білого має рожеві відтінки, має фіолетові, сині, такі от лазурні навіть. Дуже багато коричневих відтінків. Оте каміння, яке внизу, воно теж має і червоні від блиски, і жовті. Дуже багато кольорів і фарб було використано. Навіть я дивлюся, що там от і зелені такі от на цих тоненьких шматочках теж зображені. Настільки все це гарно ви передали. І навіть оті гори, де там трошки видно їх з того боку, вони теж надзвичайно гарні. Я хотіла сказати, що от, извините, перебиваю. В кожній картині виходить, що ми всю радугу використовуємо. От я ученикам говорю, що от, якщо присмотритися, то всі цвіта радуги, ну, виходить і повинні присутствовать в кожній картині. Хоч це зима, хоч це весна, хоч літо, хоч осінь. Все равно эти все цвета радуги переплетаются между собой, и только тогда получается вот эта вот гармония.
Так, ми повинні використовувати різні кольори. Я ще покажу. У нас часу не так багато залишається, але ж настільки гарні роботи, що ну просто як їх не показати. Хата українська, калина, це і тополя, тополя позаду, гарний дворик, як не намалювати? Це з натури чи це ви, це фантазійна ваша робота? Це з натури, це такое є, да, місце существує. Ну це просто неймовірно, і коли художники залишають у спадок такі роботи, мене завжди душа радіє, бо я розумію, що скоро таких хаток ми вже не побачимо ніколи. А коли художник це залишив, намалював, то насправді, і ще там, бачите, горить світло навіть. Да. Видно, що віконечко світиться. Це неймовірна робота. Пані Алло, з приводу тих от робіт великих, які ви принесли сьогодні до нашої студії, теж хочеться декілька слів сказати. Надзвичайно гарні пейзажі. Яке це місце? Де це було? От зліва майські рози. Это действительно реально существующий подход к подъезду в многоэтажке. Понимаете? Ничего себе, да, это вы так их побачили. Бачите, який може бути погляд художника, наскільки він дивовижний, зовсім не такий, яким може побачити, здаватися ось така троянда. А вот ходила годами, смотрела, чтобы уловить вот этот момент, когда именно она цветет, понимаете? Потому что то приходило, что она цвела, то еще не цвела. Освещение необходимо было. То есть вот такой подмеченный момент. И что опять хочу сказать, что вот каждое дерево, каждый цветок, каждая птица вот может стать источником вдохновения, понимаете, для человека, который действительно хочет рисовать. И вот здесь также вот человек проходит мимо входа, ну, мимо парадного своего и должен обращать внимание, а что там вокруг, а какая природа сегодня красивая. Ведь не только какие-то наши там негаразды, как говорится, вот, которые каждый день на каждого падают, а еще и есть красота, есть вот эта гармония, которую дает нам природа, надо ее увидеть. Нам это просто необходимо зараз мати. Ось такая інша работа, теж дуже гарне подвір'я тут, где це... А это на острове Бирючем. Там, если кто-то был, то знает, что есть такие длинные-длинные проходы к морю. И там где-то далеко-далеко море. И вот этот момент, что очень сильная жара, вот эта вот мальва цветет вот в конце мая, в начале июня. Вот и такая жара была, что даже коты уже там падали. А вы так гарно это зобразили. Видно, что тепло, видно, что там есть такие промінчики, они уже перетворились на червоний колір, але це просто надзвичайно гарно. Гарно. Пані Алло, я думаю, що люди, які нас сьогодні бачили, вони теж будуть надихатися усім, що їх оточує. Бо насправді не лише негаразди, правильно ви сказали, повинні нас поглинати. Ні, не лише вони. Нам треба ще розуміти, що ось біля нас є щось прекрасне, щось чудове, і ми повинні все це помічати хоча б просто очима. А якщо вже є такий хист, то, звичайно ж, все це намалювати, перенести на папір. Я вам бажаю натхнення, бажаю більше творчості, здоров'я, звичайно ж. І приходьте до нас ще, даруйте нам радість від побаченого. А ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.